В Іспанії знайдено труну письменника Мігеля де Сервантеса. Фахівці вважають, що знайшли кістки не лише самого автора Дон Кіхота, але і його дружини. Сервантеса поховали в 1616 році, але згодом місце знаходження його труни було втрачене, по тому, як її кілька разів пересували по монастирю. Після ретельного вивчення інформації про місце поховання Сервантеса, ми дійшли висновку, що серед фрагментів скелетів, які ми знайшли під вівтарем церкви, могли бути останки письменника. Є багато свідчень, що підтверджують знахідку. Сервантес народився 1547 року неподалік Мадрида. Він видав першу частину Дон Кіхота 1605 року, а другу – 1615. Коли Сервантес помер, його поховали у монастирі кармелітів. Але пізніше, під час перебудови споруди, його труну загубили.